Лікування з комфортом. Благодійний фонд «Віва Україна» вчергове привіз до України багатофункціональні медичні ліжка. Цього разу сучасне обладнання надали Сумській обласній клінічній лікарні. Як європейське оснащення допомагає в лікуванні та реабілітації пацієнтів, розкаже Олександра Дорта. У Сумській клінічній лікарні відкривається нове нейрохірургічне відділення з власним рентгенохірургічним блоком. Тут лікуватимуть серцево-судинні захворювання, суглоби та навіть видалятимуть пухлини. Допомогти лікарні медичним обладнанням вирішили народний депутат Олександр Качура та благодійний фонд «Віва Україна». Вони подарували закладу багатофункціональні медичні ліжка з Європи, щоб пацієнтам було комфортніше відновлюватись після операцій. Дякую фонду «Віва Україна» за предоставлене нам ліжка. Будемо сподіватися, що вони будуть зручні для наших пацієнтів. Дякую. Аби забезпечити українські заклади охорони здоров'я медикаментами та новеньким обладнанням, благодійний фонд «Віва Україна» налагоджує зв'язки з європейськими лікарнями та компаніями-виробниками, каже директорка фонду Ольга Пономаренко. Зокрема, ці ліжка надала німецька лікарня Крістофорус Клінікен GmbH. Благодійний фонд «Віва Україна» продовжує співпрацювати з іноземними партнерами для того, щоб максимально забезпечувати наші лікарні необхідним медичним обладнанням, медпрепаратами та іншим. Сьогодні ми передали Сумській обласній клінічній лікарні 12 багатофункціональних медичних ліжок, які допоможуть пацієнтам одужувати скоріше. Раніше благодійний фонд «Віва Україна» вже передавав медичне обладнання для лікарень на Київщині. Волонтери обіцяють і надалі допомагати закладам охорони здоров'я України. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда» тут.